З 22 по 24 жовтня 2024 року у столиці окупованого Татарстану, місті Казань, президент Росії, диктатор та злочинець приймав перший в історії саміт БРІКС+. На ньому члени-засновники БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка – офіційно прийняли до свого складу 5 нових членів – Єгипет, Ефіопію, Іран, Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Путін також запросив понад 20 інших країн, які подали заявки або розглядають можливість членства у клубі, що розширюється. Ця зустріч мала на меті надіслати сигнал. Попри всі зусилля Заходу, спрямовані на ізоляцію Росії, вона має багато друзів у всьому світі. Для багатьох на Заході поява БРІКС+ видається зловісною. Світ фрагментується на конкурентні блоки завдяки посиленню геополітичного суперництва між Сходом і Заходом та зростальному взаємному відчуженню між північчю та півднем. Пекін і Москва активно працюють, щоб використовувати невдоволення деяких країн Сполученими Штатами та їхніми багатими світовими союзниками для консолідації антизахідної противаги групі 7 G7. Поява БРІКС, а тепер і БРІКС+, відображає спільне переконання деяких країн, що розвиваються у тому, що панівний на Заході міжнародний порядок, заснований на правилах, система глобального економічного управління, демократія та верховенство права суперечать їхнім інтересам і є фундаментально застарілими. Якщо подивитись на показники, які з'являються у західних медіа, може скластись враження, що БРІКС дійсно новий світовий гегемон. Наприклад, пишуть, що країни-члени БРІКС зараз представляють 45% населення світу, в той час як на країни G7 – Сполучені Штати, Німеччина, Канада, Франція, Великобританія, Італія та Японія – припадає лише 10%. На БРІКС припадає 35% світового ВВП, тоді як на G7 лише 30%. Понад 40 країн висловили зацікавленість у членстві, включаючи членів НАТО, Туреччину та найбільшу мусульманську країну у світі – Індонезію. Згідно з даними статистичного огляду світової енергетики Енергетичного інституту за 2022 рік, частка БРІКС у видобутку нафти зросте із 20,4% до 43,1%. Виглядає зловіще. Еге ж? Враховуючи турбулентні часи у США, нестабільність у Німеччині, стагнацію у Великій Британії, здається, що з'явився новий полюс, здатний вирішувати долю світу. Але, як кажуть, диявол криється у деталях. У цьому відео ми розповімо, що це за звір такий, чому це не альтернатива Заходу, та доведемо, що БРІКС – це безтолкова тусовка ображених, яка ніколи не посуне зі світового лідерства розвинуті демократії. Сам акронім придумав банкір Goldman Sachs Джим О'Ніл. У 2001 році він висловив припущення, що Бразилія, Росія, Індія та Китай, які він охрестив країнами БРІК, будуть рушіями світового економічного зростання в наступному десятилітті. Частково завдяки зростанню цін на сировину у світі це передбачення виявилося пророчим. У період із 2000 по 2011 рік частка групи у світовому виробництві зросла із 8 до 19%. Першу зустріч у форматі БРІК провели 20 вересня 2006 року на полях 61-ї сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Там були присутні міністри закордонних справ Росії, Бразилії та Китаю, а також міністр оборони Індії, які домовилися розвивати багатогранну співпрацю між 4 країнами. У червні 2009 року 4 країни БРІК провели свій перший саміт лідерів у російському місті Єкатеринбург, що знаходиться на окупованому Москвою Уралі. Саміт, що відбувся одразу після глобальної фінансової кризи, яка розпочалася у Сполучених Штатах і вразила інші західні країни, був сповнений символізму, пропонуючи світанок нового економічного порядку, рушійною силою якого стануть країни з економікою, що розвиваються. Наступного року група запросила Південну Африку приєднатися, ставши БРІКС.
Від самого початку БРІКС була задумана як геополітична та геоекономічна противага Заходу, який десятиліттями намагався керувати світовою економікою. Ці зусилля Заходу почалися у 1975 році після арабського нафтового ембарго і глобальної економічної турбулентності, коли лідери США, Японії, Західної Німеччини, Великої Британії, Франції та Італії зібралися в Шато де Рамбує у Франції. Із приєднанням Канади у 1976 році G7 народилася як постійний форум для макроекономічної координації, що збирається на щорічні саміти. У 1997 році G7 востаннє відчинила свої двері, прийнявши Росію з метою стабілізації реформаторського уряду її президента Бориса Єльцина. Це розширення до G8 стало доленосним кроком, враховуючи подальший авторитарний поворот Росії. Протягом десятиліть G7 і G8 також розширила свій порядок денний. Хоча у ньому, як і раніше, домінували міністри фінансів і керівники центральних банків, форум охопив ширший спектр питань – від зброї масового знищення до полегшення боргового тягаря, глобальної безпеки в галузі охорони здоров'я та зміни клімату. Глобальна фінансова криза 2007-2008 років стала важливим моментом для G8, не менше, ніж для БРІКС. На відміну від попередніх криз у Латинській Америці у 1980-х та в Азії наприкінці 90-х, ця криза почалася на Уолл-стріт, епіцентрі глобального капіталізму, і не могла бути вирішена у західних залах засідань. Порятунок світової економіки вимагав мобілізації фінансової вогневої потужності та узгоджених дій усіх великих економік, не в останню чергу Китаю. Адміністрація Джорджа Буша-молодшого схилилася перед цією реальністю в листопаді 2008-го, скликавши перший саміт Великої Двадцятки на рівні лідерів. Багато спостерігачів інтерпретували піднесення G20 як переломний момент у глобальному управлінні, що знаменує нову еру, в якій найважливіші розвинені країни світу та країни, що розвиваються, будуть спільно управляти світовою економікою. Охоплюючи 2/3 населення світу і понад 80% його торгівлі та ВВП, нова організація претендувала на економічну вагу і репрезентативність, із якими Велика Вісімка просто не могла зрівнятися. Під час кризи G20 продемонстрували чудові результати, вливши безпрецедентні обсяги ліквідності для стимулювання глобального попиту, активізувавши роботу Міжнародного валютного фонду та Світового банку, а також створивши Раду з фінансової стабільності як новий стовп Бреттон-Вудської системи, що регулює міжнародні комерційні та фінансові відносини. Хоча рятувальні заходи були недосконалими, вони стабілізували світову економіку. На третьому саміті G20 у Пітсбурзі у вересні 2009 року зібралися світові лідери, які постановили, що це головний форум для нашого міжнародного економічного співробітництва. У той час багато хто передбачав, що G8 швидко відійде у небуття. Цього не сталося із кількох причин. По-перше, хоча G20 виявилася компетентним антикризовим менеджером, вона не змогла перетворитися на довготривалий керівний комітет світової економіки через свій розмір і неоднорідність. По-друге, розчарувавши уряди країн з економіками, що розвиваються, зростання G20 не змінило фундаментально структуру нерівності глобального економічного управління, зокрема роль долара як основної резервної валюти та домінування Заходу у міжнародних фінансових інституціях. По-третє, зростання геополітичної напруженості, що протиставляє Китай і Росію Заходу, дедалі більше ускладнювало узгодження дій у G20. Нарешті російська анексія Криму у 2014 році та початок війни на Донбасі змусили західні країни призупинити членство Росії у G8, до якої вона ніколи не належала по-справжньому. У січні 2017 року Москва оголосила, що назавжди залишає цей орган. Виключення Росії відродило стан і стратегічне значення G7 як згуртованої коаліції однодумців, розвинених ринкових демократій, відданих міжнародному верховенству права. Дехто у Вашингтоні виступає за подальше розширення G7 за рахунок двох більш впливових демократій –
Австралії та Південної Кореї, а також самого Європейського Союзу, щоб створити групу 10 демократій. Велика сімка на чолі зі Сполученими Штатами на півночі та БРІКС на чолі з Китаєм на глобальному півдні старанно працюють над тим, щоб контролювати міжнародний порядок, заснований на правилах. Щоб краще зрозуміти цю конкуренцію, важливо усвідомити походження, призначення та поточні цілі цих інституцій. G7 була заснована у 1975 році розвиненими демократичними індустріальними країнами для обговорення нагальних економічних проблем. А нафтова криза 1973 року, спричинена Організацією країн-експортерів нафти ОПЕК, стала каталізатором цього процесу. G7 не є формальною інституцією на кшталт НАТО чи Європейського Союзу. Вона не має генерального секретаря, конституції чи постійного штату співробітників. Кожного року країна переобирає на себе головування. Наразі цю посаду обіймає Італія. Це надає їй повноваження визначати річний політичний порядок денний та організовувати саміт групи. Причому будь-які пропозиції потребують одностайного схвалення. Основна мета – сприяти глобальному миру і безпеці, підтримуючи міжнародний порядок, заснований на правилах. БРІКС був ініційований Росією у 2009 році з метою підвищення ролі країн з перехідною економікою у світових фінансових інституціях. БРІКС функціонує так само, як і G7. Це орган, заснований на консенсусі, який вимагає одностайних домовленостей і щорічної ротації лідера. Нинішня їх мета – змінити міжнародний порядок, щоб дозволити країнам діяти незалежно, без втручання чи примусу з боку західних країн. Ліга ображених, як ще називають цей союз, не є формальною організацією, а радше вільним блоком незахідних економік, які координують економічні та дипломатичні зусилля навколо спільної мети. Вони прагнуть створити альтернативу тому, що вони вважають домінуванням Заходу в основних багатосторонніх об'єднаннях, таких як Світовий банк, Група Семи і Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Глави держав БРІКС збираються щорічно. Кожна країна головує протягом 1 року, щоб визначити пріоритети і провести саміт. Блок покладається на прийняття рішень на основі консенсусу і є значною мірою неформальним. Він не має визначального статусу, секретаріату чи спільних фондів. Кілька тематичних напрямків підкреслюють її пріоритети. Виступати за більшу представленість у глобальних організаціях. БРІКС прагне створити єдиний фронт для відстоювання інтересів країн із економікою, що розвивається у різних інституціях. Група має на меті як просувати реформування існуючих інституцій, таких як розширення Ради безпеки ООН, так і формувати переговорні блоки в рамках цих інституцій. Наприклад, багато країн БРІКС виступили проти засудження ООН війни Росії в Україні. Шукали спільні позиції щодо іранської ядерної програми та конфліктів в Афганістані, секторі Газа, Лівії та Сирії. Координувати економічну політику. Глобальна рецесія 2008 року сильно вдарила по країнах БРІКС, що змусило групу зробити акцент на координації у таких питаннях, як тарифна політика, обмеження експорту критично важливих ресурсів та інвестицій. Щорічний приплив прямих іноземних інвестицій до країн блоку із 2001 по 2021 рік збільшився більш ніж 4 рази, хоча в останні роки він сповільнився. Зменшити залежність від долара США. Лідери БРІКС дедалі більше невдоволені домінуванням долара у глобальних транзакціях, що наражає їх на західні санкції. Вже давно виступають за дедоларизацію на користь збільшення торгівлі в національних валютах або навіть потенційної спільної валюти БРІКС. Створити альтернативну фінансову систему. Новий банк розвитку та угода про умовні резерви групи покликані імітувати Світовий банк та Міжнародний валютний фонд відповідно. Члени БРІКС сподіваються, що альтернативні кредитні установи зможуть пожвавити співпрацю Південь-Південь і зменшити залежність від традиційних джерел фінансування. Тепер ми можемо побачити, що являє собою цей союз.
БРІКС – це купка ображених на цілком справедливе панування G7 та західних інституцій. Тут разом диктаторські країни із демократіями. Тут є держави, які між собою конфліктують і бачать одне в одному ворогів, як Китай та Індія, у яких немає взаємного визнаного кордону в Гімалаях. А у 2020 році вони де-факто вели бойові дії у спірному регіоні. Ті ж Іран та Саудівська Аравія, які вже багато років є полюсами арабського світу. У БРІКС – країни, між якими немає ніякої торгівлі – Бразилія із ПАР та РФ. Тут є Китай, який хоче всім нав'язати свої кабальні інвестиції. Та є Індія, яка хоче перехопити в Китаю іноземних інвесторів і домогтися перенесення світової фабрики до себе. З розширенням БРІКС тепер тут є країни, які є важливими партнерами США на Близькому Сході, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія, на території яких є американські бази. І найцікавіше те, що основна ціль перебування – захист цих країн від союзника по БРІКС – Ірану. Як ми зазначали раніше, одна із цілей БРІКС – скинути домінування західних фінансових інституцій. І з цією метою у 2015 році блок заснував дві нові багатосторонні інституції – Новий банк розвитку НБР та Механізм умовних резервів МУР, щоб конкурувати зі Світовим банком та Міжнародним валютним фондом відповідно. Жодна із цих інституцій не викликала великого резонансу. Новий банк розвитку, акціонерами якого є також кілька країн, що не входять до складу БРІКС, залишається недокапіталізованим, виділивши за останні десятиліття лише третину коштів – 32 мільярди доларів, які Світовий банк зобов'язався виділити в глобальному масштабі лише у 2021 році. НБР пропонує кредит, гарантії та інші фінансові механізми для підтримки приватних проєктів, які сприяють сталому розвитку та розбудові інфраструктури. Він має на меті запропонувати більшу гнучкість, більшу рівність між акціонерами та легший доступ до коштів, ніж Світовий банк, який має розподіляти свою вагу між 190 членами. Кредитування зосереджене на чистій енергетиці, транспорті, санітарії та соціальному розвитку. І банк прагне присвятити 40% своїх проєктів боротьбі зі зміною клімату. На сьогодні банк схвалив понад 32 мільярди доларів на 96 проєктів із початку своєї діяльності у 2016 році. І це не до порівняння з об'ємами Світового банку, який у 2024-му надав 117,5 мільярдів доларів США у вигляді кредитів, грантів, інвестицій в акціонерний капітал, гарантій країнам-партнерам та приватному бізнесу. У 2023-му було 128,3 мільярди доларів США, а у 2022-му 104,4 мільярдів доларів США. Виходить, що обсяги діяльності Світового банку за 3 роки більші майже в 11 разів за показники Нового банку розвитку протягом 8 років. Однак ці зусилля стикаються із перешкодами. НБР більш ніж у 5 разів менший за Світовий банк, і всім стало зрозуміло, що він не зможе його замінити. Як бачимо, амбіції щодо реорганізації світової фінансової системи не виправдалися, оскільки він зберігає багато практик своїх конкурентів. НБР також зазнав критики за нечіткі зобов'язання щодо стандартів екологічного та соціального впливу. Натомість механізм умовних резервів є, по суті, системою страхування для подолання потенційного короткострокового тиску на платіжний баланс. Акціонери вносять капітал і в обмін на це можуть отримати невеликі ресурси у випадку кризи ліквідності. Країни БРІКС уже понад 10 років прагнуть зменшити домінування долара США у міжнародній торгівлі насамперед шляхом збільшення використання власних валют для торгівлі. Існує також прагнення запровадити нову, спільну для всіх країн БРІКС валюту, головним прихильником якої є президент Бразилії Лула да Сілва. Інші монетарні пропозиції, викладені на саміті 2023 року, включали заснування нової криптовалюти або використання комбінованого кошика валют БРІКС. Однак ці амбіції далекі від досягнення. Валюта БРІКС вимагатиме серйозних політичних компромісів, включаючи банківський союз, фіскальний союз і уніфікацію економічних систем. Як ми зазначали вище, країни-члени БРІКС дуже сильно відрізняються у багатьох питаннях.
тому настільки високий рівень погодження та об'єднання зараз виглядає неможливим. Долар вже тривалий час є головною світовою резервною валютою, і майже всі впевнені, що заміна долару не буде достатньо стабільною або надійною, щоб їй довіряли у глобальних транзакціях. Резервна валюта – це іноземна валюта, яку центральний банк або казначейство тримає як частину офіційних валютних резервів своєї країни. Згідно з даними Міжнародного валютного фонду, 59% світових валютних резервів деноміновані у доларах США. Друге місце займає євро із 20%, японська єна – 6% та британський фунт із 5%. Своєю чергою китайський юань із 2% залишився позаду канадського 3% і австралійського 2% доларів. Подивімось на інший показник – частка валют в операціях SWIFT. Більшість платежів здійснюється в доларах США. Жодна інша валюта не може наблизитися до ролі гегемона в міжнародних транзакціях. У серпні 2024 року на долар припадало понад 49% платежів, оброблених SWIFT, 21,6% на євро і 6,5% на британський фунт. 4,7% на китайський юань. Якщо не враховувати платежі в межах єврозони, частка долара навіть зростає до 60%, що ілюструє його роль як наближеної до світової валюти, на превеликий жаль для Росії та інших ворогів Сполучених Штатів. І це насправді показує перспективу спільної валюти БРІКС, оскільки країни не довіряють навіть Китаю та юаню, які є стрижневими у їх союзі. Країни вагаються, чи довіряти китайському юаню як світовій резервній валюті із кількох причин, попри зростальний економічний вплив Китаю. Фінансовій системі та монетарній політиці Китаю бракує прозорості, необхідної для глобальної довіри. Уряд здійснює жорсткий контроль над вартістю та обмінним курсом юаня, що призводить до побоювань щодо потенційних валютних маніпуляцій. На відміну від долара США, який функціонує в умовах вільного ринку, юань сприймається як менш передбачувана валюта, що зазнає сильного впливу політичного порядку. Китай запроваджує суворий контроль за рухом капіталу, щоб запобігти масштабному відтоку своєї валюти. Це означає, що іноземні інвестори та центральні банки стикаються зі значним обмеженням щодо того, як вони можуть ввозити та вивозити гроші з Китаю. Такі обмеження перешкоджають вільній торгівлі юанем та його широкому використанню, що є критично важливим фактором для резервної валюти. Хоча Китай є великим експортером, багато міжнародних транзакцій все ще проводяться в доларах США чи євро. Для того, щоб валюта замінила долар, вона повинна бути широко прийнята і використовуватися на світових ринках, чого поки що не можна сказати про юань. Багато країн остерігаються авторитарного режиму та геополітичних амбіцій Китаю. Опора на юань збільшить залежність від економіки та політики Китаю, що деякі країни розглядають як загрозу своєму суверенітету. На противагу цьому, долар США виграє від прив'язки до демократичного уряду із довгою історією світового економічного лідерства. Країни БРІКС зробили певні кроки, щоб зменшити здатність Сполучених Штатів та їхніх союзників використовувати глобальну взаємозалежність як зброю, включаючи контроль Вашингтона над вузькими місцями в міжнародній фінансовій інфраструктурі. Ініціатива, відома як BRICS-Pay, є запланованою, децентралізованою та незалежною системою механізму обміну платіжними повідомленнями для країн БРІКС для торгівлі між собою за допомогою власних валют. Поки це лише ідея. В інших сферах прагнення БРІКС переробити інфраструктуру глобалізації не виправдали очікувань також. Буквальним прикладом цього стало зобов'язання групи на саміті 2012 року створити нову глобальну мережу підводних кабелів, що з'єднують її телекомунікації, одночасно перешкоджаючи шпигунським зусиллям США і Заходу. Цього так і не сталося. Як бачимо, зусилля БРІКС посягнути на домінування Заходу зводяться на нівець. Проте, якщо придивитись іще детальніше, то відкриваються нові цікаві обставини. Окрім економічних невдач, цей союз зазнає і політичних. Кремль усіляко намагається підкреслити, що саміт БРІКС, який відбувся у Казані в жовтні 2024-го, демонструє відсутність дипломатичної ізоляції Росії.
Помічник Путіна Юрій Ушаков розповідав аж про 30 заявок на приєднання до організації, яку Росія намагається перетворити на альтернативу JSC. Однак реальних претендентів зовсім небагато. Серед них Азербайджан і Туреччина, куди більш близькі Кремлю Казахстан і Сербія навпаки від членства ухиляються. Та їхати в Казань захотіли аж ніяк не всі із тих, хто очікувався. В останній момент, наприклад, під приводом травми голови ухилився від візиту бразильський президент Лула да Сілва. Однією з обставин, яка ставить під сумнів перспективи БРІКС, є взаємні конфлікти між його членами. Наприклад, дві найбільші економіки Союзу – Китай та Індія. Це ідеальний приклад розбіжності всередині БРІКС. Із певною періодичністю вони опиняються на межі потенційного повномасштабного конфлікту. У країн немає взаємно визнаного кордону в Гімалаях. Востаннє Індія і Китай де-факто вели бойові дії у спірному регіоні у 2020-му. І якщо втрати Китаю невідомі, то з індійського боку загинули щонайменше 20 військових. Крім того, останніми роками Індія розвиває відносини із союзниками у США у Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, виступаючи на боці антикитайської коаліції. Окрім поглиблення економічних зв'язків, великий акцент ставлять на посилення військової співпраці між Індією та США. У червні 2023 року Міністерство оборони США та Міністерство оборони Індії запустили індійсько-американську екосистему прискорення оборонної промисловості, керуючись програмою двосторонньої співпраці. Indus-X буде просувати зобов'язання радників із національної безпеки США та Індії створити міст оборонних інновацій між двома країнами в рамках ініціативи з критичних та нових технологій. Indus-X сприятиме налагодженню партнерських відносин між американськими та індійськими оборонними компаніями всіх розмірів, інкубаторами та акселераторами, інвесторами та університетами за підтримки урядів США та Індії. Не викликає сумніву, проти якого члена БРІКС це створено. Під час візиту прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до США у вересні 2024-го президент Джо Байден назвав ці відносини, цитую, «сильнішими, тіснішими та динамічнішими, ніж будь-коли в історії». Інший приклад – відносини Ірану практично з усіма країнами Перської затоки, які залишаються вкрай напруженими. З Еміратами в Ірану зараз немає прямого конфлікту, але Об'єднані Арабські Емірати, хоч і член БРІКС, підтримує Саудівську Аравію, який Іран у жовтні погрожував війною. Цей конфлікт триває десятиліттями, оскільки Іран вважає саудитів злом за їхні зв'язки із США та Ізраїлем. 14 вересня 2019 року безпілотники атакували нафтопереробні об'єкти в Аб-Каїку та Хурайсі на сході Саудівської Аравії. Вони експлуатувалися державною нафтовою компанією Сауді Арамко. Міністерство оборони Саудівської Аравії продемонструвало уламки безпілотників і крилатих ракет, які, за їх словами, доводять причетність Ірану до атак на два нафтові об'єкти. Міністерство заявило, що 18 безпілотників і 7 крилатих ракет були випущені із напрямку, який виключає Ємен як джерело, попри заяви хуситів. Самі хусити є проксі-силою Ірану на Близькому Сході поряд із Хамасом та Хезболою. Тому сумнівів немає в тому, що за атакою стояв Іран. Розширення БРІКС супроводжується двосторонніми суперечками не лише в Азії. Серед нових членів є напруга між Єгиптом та Ефіопією. Велика дамба, збудована на річці Ніл, стала причиною конфлікту між цими двома країнами. А також Судан, який розташований нижче за течією, теж висловлює занепокоєння, що ця гребля зменшить потік води з Нілу. У 2023-му Ефіопія, Єгипет і Судан відновили переговори щодо проєкту після дворічної перерви. У той час, як ефіопська делегація зберігала надію знайти взаємоприйнятне рішення, Єгипет висловив невдоволення незмінною позицією Ефіопії про розподіл води під час цих переговорів. Надалі якогось суттєвого прогресу не досягнули. Ситуація залишається напруженою досі. Відсутність єдності виступає іншою обставиною, яка загрожує БРІКС. Москва постійно намагається переконати окремих членів БРІКС інвестувати у створення незалежних систем платежів. Але поки що у подібних проєктах з інтересом бере участь тільки Іран. І це не дивно чому.
Обидві країни перебувають під санкціями. Інші країни БРІКСу не знаходяться під міжнародним тиском, тому це питання не є для них настільки критичним. А такі пари, що протистоять одне одній майже в усьому, як Індія і Китай, або Іран і Об'єднані Арабські Емірати, роблять уніфікацію позицій майже з будь-яких питань практично неймовірною. Платіжна система BRICS-Pay вперше запропонована у 2018 році як спосіб для країн, що розвиваються, краще торгувати одна з одною. Хоча Росія з найбільшим ентузіазмом ставиться до цього проєкту, інші члени-засновники BRICS все ще з обережністю ставляться до такої системи. До них належать Індія, прем'єр-міністр якої Нарендра Моді хоче зосередитися на поширенні власної платіжної системи UPI у країнах БРІКС. Китай так само не впевнений у цій ідеї, оскільки президент Сі Цзіньпін зазначив, що БРІКС має сприяти розвитку міжнародної фінансової системи, щоб вона краще відображала зміни у світовому економічному ландшафті. І Китай та Індія мають свою альтернативу SWIFT. Наразі BRICS-Pay, як і багато інших пропозицій цього союзу, залишаються лише ідеєю. Німецька газета Bild 24 жовтня 2024 року повідомила, що Індія відхилила заявку Туреччини на членство у БРІКС, посилаючись на тісні відносини Анкари з Пакистаном. У результаті рішення Індії не було досягнуто необхідного консенсусу. Таким чином, лідери держав і урядів, які зібралися на саміт БРІКС, вирішили поки що не приймати нових членів. Зважаючи на амбіції БРІКС, прийняття Туреччини, країни-члени НАТО, могло бути показовим для інших країн. Китайська та російська пропаганда б кричали, як союзники США та Заходу відвертаються від них та стають на шлях багатополярного світу. Але Індія, яка керується своїми інтересами, заблокувала це. В цьому і полягає перспектива БРІКС. Хоча Туреччина отримала пропозицію стати країною-партнером БРІКС замість повноцінного вступу, це показує складність досягнення згоди у цьому союзі. І випадок з турками не єдиний. Президент Лула змінив свою позицію щодо вступу Венесуели та Нікарагуа до БРІКС, доручивши бразильській делегації блокувати нових членів на саміті в Росії. Це рішення показало собою значну зміну у порівнянні із попередньою підтримкою вступу Венесуели до групи. Путін намагався протиснути своїх друзів через механізм напівчленства, але у цьому теж відмовили. Отже, Індія та Бразилія заблокували розширення БРІКС взагалі, тим самим підірвавши зусилля Московії на експансію Союзу. Як бачимо, країни БРІКСу керуються суто власними інтересами, попри думку інших. Хоча вони декларують єдність, на діях вона не проявляється. Залежність від Заходу виступає іншою обставиною, яка демонструє туманні перспективи цього союзу. Це чітко можна побачити завдяки санкційному режиму щодо Росії та Ірану. Картки UnionPay від Газпромбанку припиняють обслуговувати за кордоном. Щонайменше у 8 країнах – Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, Таїланді, Угорщині, Німеччині, Катарі, Казахстані та Китаї припинено обслуговування карток UnionPay, виданих Газпромбанком, який потрапив під санкції США у кінці листопада 2024-го. Китайські банки почали перекривати російським компаніям платежі через Індію, Об'єднані Арабські Емірати і Гонконг. І посилили перевірки платежів із цих країн, намагаючись виявити у них російський слід. Провести оплату стає дедалі складніше. Кредитні організації аналізують відвантажувальні документи, кому йде товар, куди і навіщо. До цього такі посилені перевірки були введені щодо переказів через Туреччину і країни колишнього СРСР. Але тепер вони поширилися і на інші держави. Банки вимагають, щоб товар відвантажували саме в ту країну, звідки прийшли гроші. За допомогою посилення контролю організації намагаються уникнути вторинних санкцій. У серпні 2024-го російські ЗМІ повідомили, що 98% китайських банків відмовляються обробляти транзакції, деноміновані в юанях за участі Росії. Крім цього, на китайській стороні перекази можуть провисіти кілька тижнів до того, як ухвалять рішення проводити платіж чи ні. Пізніше переказ можуть скасувати без оголошення причин. У підсумку клієнт дізнається, що комісію з нього все одно взяли, а платіж виконано не було.
Найчастіше гроші просто зависають на кореспондентських рахунках на 30-40 днів і повертаються назад. Як ви думаєте, чи буде інституція, створена в межах БРІКС, іти проти санкційного режиму Заходу? Відповідь очевидна. Новий банк розвитку, створений країнами БРІКС, не розглядає нові проекти в Росії, оскільки працює в умовах обмежень, введених на фінансових ринках і ринках капіталу, заявив його голова Ділма Русеф. Таким чином, банк, який створений з метою зменшення впливу Заходу, діє під його впливом, що аж ніяк не вкладається в проєкти країни-засновниці. Виглядає трішки сюрреалістично, як для Союзу, який готується кинути виклик Заходу. Чи не так? Окрім санкцій, залежність деяких членів БРІКС від Заходу проявляється у торгівлі. Подивимось на це із прикладу Китаю. У 2022 році Піднебесна експортувала товарів на загальну суму 3,73 трильйони доларів США, що зробило її експортером номер 1 у світі. Найпоширенішими країнами призначення є Сполучені Штати Америки, Гонконг, Японія, Німеччина та Південна Корея. Росія має лише 2,2% у частці експорту Китаю. Індія трошки більше 2,94%. Як бачимо, частка експорту Китаю у країни Заходу та союзників набагато перевищує показники з країнами БРІКС. Можна багато говорити про ворожий Захід, але компенсувати його експортом у дружні країни та внутрішнім попитом не вийде. Потенційна втрата ринку західних країн може стати критичною для багатьох членів БРІКС. І це насправді не останній удар у спину від китайців. Китай відмовився кредитувати уряд Росії в юанях. Переговори з Китаєм про випуск російських суверенних облігацій у юанях, що тривають 9 років, зайшли у глухий кут. Москві поки що не вдалося домовитися про створення із Пекіном депозитарного моста, який дав би змогу уряду позичити китайську валюту на прийнятних для себе умовах. Така сама проблема існує і з іншими дружніми країнами. Йдеться про те, щоб об'єднати фінансові ринки, наприклад, російський і китайський, щоб інвестори кожної країни мали вільний доступ на ринок іншої і отримали можливість торгувати паперами в національних валютах. Поки ж Китай дозволяє Росії випустити лише панда-бонди. Вони продаються на внутрішньому ринку КНР, а щоб вивести гроші за межі КНР, потрібен спеціальний дозвіл. До того ж, видавати його Пекін не бажає. Іншими словами, юані, які займе уряд РФ, залишаться в Китаї. Істотних зрушень у переговорах із Пекіном, попри численні візити Володимира Путіна до Китаю, як не було, так і немає. У Пекіна немає політичної волі на таке рішення. Очевидно, китайці не готові вступати в конфлікт зі США, на якій у них зав'язана економіка. Проєкт державних юанових облігацій обговорюється у Росії з моменту різкого загострення відносин із Заходом у 2014-му. Випуск на суму близько 6 мільярдів юанів, це до 1 мільярду доларів за старими курсами, спочатку планували на 2016 рік, а потім перенесли на 2017. Відмінність виступає іншим фактором, який може завадити політиці БРІКС, і вона проявляється у різних формах. Почнемо з очевидних політичних відмінностей. До складу БРІКС входять 3 бурхливі, але недосконалі демократії – Бразилія, Індія і Південна Африка, а також 2 провідні авторитарні держави світу, якщо не тоталітарні – Росія та Китай. Яким би не було спільне розчарування країн БРІКС щодо несправедливості сучасного світового порядку, ці відмінності у типі режиму і політичній культурі нелегко приховати, незалежно від того, чи йдеться про права людини чи про геополітику. Країни БРІКС також відрізняються за своїми стратегічними орієнтаціями. Хоча Бразилія, Індія та Південна Африка чинять опір тиску США щодо підтримки України проти російської агресії, і у випадку Бразилії та Південної Африки жорстко критикують політику США щодо війни у Газі, вони з однаковим запалом відкидають будь-яку ідею стати на бік Пекіна та Москви проти Заходу, прагнучи натомість максимізувати свою дипломатичну свободу дій, не спалюючи при цьому жодних мостів. Це особливо стосується Індії, яка розглядає БРІКС лише як один із важливих інструментів просування своєї стратегії багатополярності.
Нарешті, 5 країн займають дуже різні економічні позиції. Китай, безумовно, є домінуючим гравцем у цьому угрупованні, відповідальним за майже 70% загального ВВП коаліції, що призводить до того, що двосторонні зв'язки інших 4 країн з Китаєм переважають. Рівні їхніх доходів також суттєво відрізняються. Наприклад, ВВП на душу населення Індії становить менше 1/5 частини ВВП Китаю і ВВП Росії. Індія також є членом четвірки стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами, Японією та Австралією, основною, хоча й негласною метою якого є запобігання китайській гегемонії в Індо-Тихоокеанському регіоні. Якщо копнути глибше, то геополітичні розломи з'являються і в БРІКС в цілому. Розглянемо одвічну тему реформування Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Хоча усі 5 країн офіційно підтримують розширення, їхні погляди на деталі суттєво розходяться. Китай і Росія продовжують чинити опір будь-якому розширенню постійного членства в Раді. Саме такого статусу прагнуть отримати Індія, Бразилія і Південна Африка. Як і слід було очікувати, лідери БРІКС воліють замовчувати ці фундаментальні відмінності. Так було і на саміті у вересні 23-го у Дурбані. БРІКС – це рівноправне партнерство країн, які мають різні погляди, але спільне бачення кращого світу, заявив президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса. Насправді, переговори в Дурбані показали, що БРІКС є вкрай нерівноправною організацією, в якій Китай часто приймає рішення. Напередодні саміту офіційні особи з Бразилії, Індії та Південної Африки висловлювали застереження щодо темпів і масштабів розширення, у тому числі щодо запрошення, яке група надіслала антизахідному Ірану. Зрештою, президент Китаю розгромив їхню опозицію, нав'язавши власне бачення розширення. Попри побажання своїх партнерів і широко розрекламовану прихильність БРІКС до прийняття рішень на основі консенсусу. Китай, об'єктивно, поки що найважливіший учасник Союзу, використовує БРІКС як і ще один майданчик, де можна нав'язати або запропонувати своє лідерство іншим членам глобального півдня. Китай – єдина країна у складі організації, у якої зростає торгівля з усіма членами клубу. Тому Пекін більше за інших зацікавлений у розширенні БРІКС. Країни-учасниці, яких привернув Китай, мають стати вірними союзниками на випадок появи якихось ініціатив, які потребують підтримки більшості. Із тих самих причин у БРІКС бере участь Індія. І зараз цей дует конкурує між собою за формування порядку денного, який у перспективі може стати спільною платформою для країн-учасниць. Поки ж нічого із того, що відбувається у БРІКС, не накладає зобов'язань на членів клубу. У тому числі тому заявок на вступ так багато. Росія, будучи слабшою за Китай та Індію, не може нав'язувати свій курс для БРІКС, проте використовувати його в цілях піару та пропаганди цілком. Для Росії будь-які статусні заходи за участю великих світових країн самі по собі перемога. Зустріч світових незахідних важковаговиків у Казані вражає набагато більше, ніж путінський тет-а-тет із Кім Чен Іном на урочистостях у Пхеньяні. Що більше Росія бере участь у великих міжнародних заходах, а тим більше проводить їх, то простіше Москві шукати нових партнерів, готових, попри ризики, закуповувати російські експортні товари або допомагати налагоджувати паралельний імпорт і обходити санкції. Постійною темою самітів і комюніке БРІКС є роль групи як голосу глобальної більшості, тобто великої частки населення планети, яка проживає в постколоніальному світі та чиї країни історично не мали можливості впливати на прийняття рішень на глобальному рівні. До цього твердження слід ставитися скептично. Окремі уряди країн БРІКС+ представлятимуть власні національні спільноти та переслідуватимуть власні суверенні інтереси на міжнародних форумах. Ці інтереси можуть збігатися або не збігатися з інтересами країни з низьким і середнім рівнем доходів, які беруть участь у групі 77. Міждержавна організація країн, що розвиваються, діюча в рамках Організації Об'єднаних Націй та її органів. І Русі неприєднання – міжнародне об'єднання країн світу, що визнають неприєднання до воєнних союзів великих держав одним із основних принципів своєї зовнішньої політики. Початкове розширення БРІКС+ включає одну країну з низьким рівнем доходу – Ефіопія.
і 2 з рівнем нижче середнього – Єгипет та Іран. Але також включає 2 багаті країни – Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Іран, Росія – також є великими виробниками та експортерами нафти та газу, тоді як переважна більшість країн глобального півдня, включаючи Китай та Індію, є чистими імпортерами, і цей факт може призвести до розбіжностей у поглядах на перехід до чистої енергетики або з інших питань. У більш загальному плані 5 засновниць БРІКС, за частковим винятком Південної Африки, відрізняються від переважної більшості країн, що розвиваються, бо вони мають статус великої держави або прагнуть до нього. Китай – найбільший у світі експортер. Росія – терористична ядерна країна. Індія – найчисельніша у світі, а Бразилія – регіональний гегемон із глобальними амбіціями. Всі вони є важливими геополітичними та економічними гравцями і конкурують за вплив та ринки на всьому глобальному півдні, включаючи Латинську Америку, Африку, Близький Схід та Азію. Таке суперництво всередині БРІКС лише посилиться із прийняттям геополітичних та ідеологічних суперників – Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Ірану, які попри зусилля Китаю сприяти їх зближенню, залишаються запеклими ворогами. Світ змінюється. Старий міжнародний порядок відходить у минуле, а на зміну йому приходить новий. Проте західні країни в ньому залишатимуться на провідних ролях, попри бажання Китаю, Росії чи Ірану. Країни Європейського Союзу, США, Канада, Японія чи Південна Корея переживають різного роду труднощі, кризи, турбулентності, але між ними і країнами БРІКС є одна суттєва відмінність – і це інституції. У 2024 році лауреатами Нобелівської премії з економіки стали професори Саймон Джонс, Дарон Аджемоглу та Джеймс А. Робінсон. Останні двоє відомі широкому загалу як автори бестселерів «Чому нації занепадають», «Походження влади, багатства і бідності» та «Вузький коридор». Вони досліджували, як формуються інституції та як вони впливають на добробут країн. Дослідження Аджемоглу та Робінсона важливі, бо вони на історичному досвіді доводять, що інституції – це перше джерело процвітання, і це важко заперечити. Основна ідея полягає в тому, що економічний розвиток залежить від ефективності політичних та економічних інституцій. Інклюзивні інституції передбачають рівну участь громадян у прийнятті політичних рішень, забезпечують стимули для винагородження талантів та креативних ідей. На відміну від цього, існують екстрактивні інституції, що уповноважують еліту керувати та експлуатувати інших, відбираючи та зосереджуючи багато у своїх руках. І саме в цьому криється основна відмінність Заходу від країн БРІКС. Подивімось на декілька показників. Почнемо з індексу верховенства права від світового проєкту із правосуддя. Серед топ-20 країн жодного члену БРІКС+. Це все країни, які, незважаючи до географічного розташування, ми відносимо до західного світу. А де ж тоді країни БРІКС? Відповідь – далеко позаду. Китай займає 95-те місце, Індія та Бразилія 79-те і 80-те відповідно. Ефіопія та Єгипет взагалі на дні рейтингу, 130-те і 135-те місце. Терористична федерація на 113-му місці, Іран 128-й. Південно-Африканська республіка теж невисоко, 57-те місце. Саудівська Аравія взагалі відсутня, що красномовно показує рівень верховенства права. Найвища серед Ліги ображених – Об'єднані Арабські Емірати із 39-тим місцем. Верховенство права є основоположним елементом для сприйняття економічному зростанню та стабільності, створення надійного середовища, у якому громадяни, бізнес та держава можуть процвітати. Без нього розвиток стає нестабільним, а економіка стикається зі стагнацією або занепадом. Як бачимо, із цим у Союзу проблеми. Вільні медіа та преса необхідні для економічного зростання, оскільки вони сприяють політичній конкуренції, створенню прозорої, підзвітної та добре функціонуючої держави. Вони виконують роль наглядача, змушуючи органи влади, приватних осіб відповідати за свої дії.
Розслідуючи та повідомляючи про корупцію, нецільове використання коштів та неефективність, вони допомагають створити середовище, в якому шахрайство та зловживання мають менше шансів на виживання. Згідно із даними індексу «Репортери без кордонів», у топ-20 країн знову без БРІКС. І ситуації з свободою преси у країн БРІКС плюс іще гірше, ніж з верховенством права. Китай займає 172 місце, Індія трішки краще, 159-те. Країни Півдня, Бразилія та ПАР 82 та 38 відповідно. У країнах Близького Сходу ситуація плачевна. Іран на 176-му місці, Саудівська Аравія 166-та, а Об'єднані Арабські Емірати 160-ті. Наш сусід-агресор бовтається поблизу союзничків на 162-й позиції. Єгипет та Ефіопія на 170-му і 141-му місцях. В індексі економічної свободи від Heritage Foundation, що базується на 10 показниках, як то свобода бізнесу, торгівлі, податкова свобода, державні витрати, захист прав власності тощо, країни БРІКС плюс також відстають від західного світу. Серед топ-20 знову ж таки країни західного блоку. Китай займає 151 місце, Індія перебуває на 126-й позиції, Бразилія поруч з Індією на 124-му, Єгипет та Ефіопія знову ходять недалеко. 146 і 156 місця відповідно. Іран 169 у світі, росіяни на 132-му, а ПАР 111 позиція. Нафтові монархії БРІКСу тут вище знаходяться. Об'єднані Арабські Емірати на 22-му місці, а саудити на 69-й позиції серед 184 країн. Економічна свобода – це фундаментальне право кожної людини розпоряджатися своєю працею та власністю. В економічно вільному суспільстві люди можуть вільно працювати, виробляти, споживати та інвестувати у будь-який спосіб. У таких суспільствах уряди дозволяють вільний рух робочої сили, капіталу та товарів і утримуються від примусу чи обмеження свободи, крім випадків, коли це необхідно для захисту та підтримки самої свободи. Тому країни, які знаходяться вище у рейтингу, більш розвинені за своїх колег. Рейтинг інноваційних економік також виступає чудовим індикатором. Інновації є основою сталого зростання. Вони стимулюють розвиток, який підвищує продуктивність, створює нові ринки та розв'язує суспільні проблеми. Країни, які надають пріоритет інноваціям, отримують конкурентні переваги та підвищують рівень життя, забезпечуючи довгострокове зростання. Без інновацій економіка ризикує застигнути у стагнації та відстати від решти світу. Згідно з індексом глобальних інновацій 2024 року, країни БРІКС плюс тут вище, ніж у попередніх індексах. Китай займає, наприклад, 11-те місце, Об'єднані Арабські Емірати 32-е, Індія на 39-й позиції, Саудити 47-й, Бразилія 50-те місце. Проте, як можемо побачити, країни БРІКС плюс, які найвищі у рейтингу, все одно суттєво поступаються західним демократіям. Проте тут слід мати на увазі, що інновації у Китаї чи Саудівській Аравії та Європі чи Штатах відрізняються на концептуальному рівні. У той час, як країни Заходу сприяють розвитку інновацій через ринкові механізми та індивідуальну творчість, Китай і Саудівська Аравія покладаються на державні заходи, що відповідають національним цілям. Хоча китайсько-саудівська модель має переваги з погляду швидкої реалізації та стратегічної спрямованості, вона несе в собі такі ризики, як неефективність, геополітична напруженість та проблеми з утриманням талантів. Можна влити багато грошей, але це не допоможе досягти рівня таких країн, як Сінгапур, США чи Південна Корея. У наших відео ми неодноразово згадували таке поняття, як високовартісні люди. Це особи, чиї інвестиційні активи перевищують $1 мільйон. Вони є найціннішими людьми, які інвестують в економіку та забезпечують її розвиток. Приміщення власників подібних сум по світу є одним із показників привабливості країни. Високовартісні люди обирають країни з більшою економічною свободою, захистом прав власності та функціональним верховенством права. Як бачимо, серед топів цьому антирейтингу 5 країн засновниць БРІКСу. Так, там є і західні країни, але погляньмо на країни, які залучили найбільше високовартісних людей. Як бачимо, 1 країна БРІКС плюс та 9 країн Заходу.
І, як ми говорили раніше, навіть вступ у БРІКС Плюс не означає, що країна відвертається від Заходу чи хоче кидати виклик. Корупція є критично важливою проблемою, оскільки вона підриває довіру, послаблює інституції та уповільнює економічний і соціальний прогрес. По суті, вона перенаправляє ресурси і можливості у руки небагатьох, знижуючи ефективність і справедливість управління. Коли посадовці або системи скомпрометовані, страждають державні послуги, такі як охорона здоров'я, освіта та розвиток інфраструктури, що призводить до поширеної нерівності та зниження якості життя. В економічному плані корупція спотворює ринки та відлякує інвестиції. Бізнес часто стикається із додатковими витратами у вигляді хабарів або недобросовісної конкуренції, що ускладнює процвітання. І з часом це підриває економічне зростання та конкурентну спроможність, особливо в країнах, що розвиваються. Згідно із рейтингом сприйняття корупції за 2023, серед топ-країн у рейтингу, тобто ті, які найменш корумповані, немає БРІКС. Нафтові монархії Близького Сходу розташовані вище в рейтингу, ніж їх колеги по БРІКС. Об'єднані Арабські Емірати на 26-й позиції із 180 країн. Саудівська Аравія – 53-я, а їх спільний ворог – Іран – 149-й. Найбільші країни БРІКС Плюс, а саме Китай із 76-м місцем, Індія 93-я та Московія із 141-ю позицією показують, що корупція у них процвітає. Не найкраща ситуація в інших країнах блоку. Бразилія на 104-му місці, ПАР – 83-те, Єгипет та Ефіопія – 108 та 98 відповідно. Демократія має вирішальне значення для національного зростання, оскільки вона створює надійні системи політичної підзвітності, індивідуальної свободи та представництва, що сприяє політичній конкуренції, результатом якої є постійне оновлення влади і втрата позицій корумпованих, неефективних політиків. Надаючи громадянам можливість обирати своїх лідерів, висловлювати різноманітні думки та брати повноцінну участь в управлінні, демократія сприяє створенню середовища, яке захищає права людини, заохочує економічні інновації та забезпечує мирні механізми розв'язання суспільних конфліктів. Такий підхід гарантує, що урядова політика справді відображає суспільні інтереси, а не слугує вузьким інтересам еліти. Подивимось на індекс демократії від Economist Intelligence Unit. Вже зовсім очікувано, серед топів немає країн БРІКС Плюс. Знову в лідерах західні країни. Тут дещо краща ситуація в Індії, ПАР та Бразилії, які розташовуються на 41-й, 47-й та 51-й позиціях відповідно до статусу недосконалих демократій. Ефіопія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Китай та Росія – всі мають статус держав із авторитарним режимом та займають позиції від 116-ї, Ефіопія, до 153-ї, Іран. БРІКС, що складається з Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки, був створений для того, щоб надати країнам з економікою, що розвивається, більшу роль у глобальному управлінні та протистояти порядку, у якому домінує Захід на чолі із G7. Хоча блок представляє значну економічну та демографічну силу, внутрішні розбіжності та структурні проблеми перешкоджають його здатності діяти як згуртована сила. Нещодавно група розширилася до БРІКС Плюс, щоб посилити свій вплив. Внутрішня напруженість між членами, наприклад, прикордонні суперечки між Індією та Китаєм, суперництво між Іраном та Саудівською Аравією та різні економічні моделі перешкоджають ефективній співпраці. Такі зусилля, як створення валюти або платіжної системи БРІКС, стикаються із політичними та технічними проблемами. Фінансові установи групи, наприклад, Новий банк розвитку, відстають від своїх колег, таких як Світовий банк. Крім того, більшість членів БРІКС глибоко залежні від торгівельних та інвестиційних зв'язків із Заходом, що зменшує їхню здатність діяти як згуртований антизахідний блок. Але й виникає інше питання – чи справді БРІКС хоче протистояти Заходу? В цьому і криється відмінність у цьому союзі. Лише Китай, Іран та Росія бажають кинути виклик США та решті Заходу, у той час як Бразилія, Індія чи ПАР бажають далі співпрацювати та поглиблювати свої зв'язки. Саудити та ОАЕ взагалі мають військові бази США на своїх територіях.
На противагу цьому країни Заходу, які покладаються на демократичне врядування, економічні інновації та інституційну довіру, зберегли своє домінування. Ці фактори у поєднанні із геополітичним суперництвом та економічною взаємозалежністю обмежують здатність БРІКС протистояти Заходу. Проте це підіймає іншу проблему. Західному світу треба розширювати відносини та співпрацю із країнами глобального півдня. Китай активно береться за вплив в Африці та Південній Америці методом кабальних інвестицій, про які у нас є окреме відео. Поза межами БРІКС+, існує велике коло держав, які проводять власну політику і стратегії, спрямовані на посилення свого впливу у світових справах. Багато країн глобального півдня, такі як Мексика, Туреччина чи Індонезія, наблизилися до БРІКС на безпечну відстань, обравши для себе і інший шлях взаємодії зі світовим порядком. Вони, а також, власне, і деякі члени БРІКС, такі як Індія, Об'єднані Арабські Емірати, Бразилія чи Саудівська Аравія, намагаються посилити свою роль у світовій політиці, а не кинути виклик західному світу. Саме в цьому полягає важлива задача для Заходу – створити умови, де країни глобального півдня будуть почуті, налагодити співпрацю між ними та Заходом. Це дозволить втримати їх у правильній орбіті, замість дрейфування в сторону Китаю чи Росії. Як ви вважаєте, чи зможе БРІКС залучити іще більше членів? Як на це реагуватиме Захід? І чи потрібно їм змінити підхід до держав, які не є демократіями, але зацікавлені у співпраці? Діліться думками у коментарях. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.